Окупанти продовжують обстрілювати Україну. Так, вранці 20 січня ворожі війська обстріляли Куп'янськ Харківської області з артилерії, пошкодили приватний будинок. Як повідомив голова ОВА Олег Синігубов, на даху будинку виявили снаряд, який не здетонував. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом протягом доби артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів області.